За такі копійки, як ми отримуємо, зараз неможливо прокормити сім'ю, комунальні сплатити. Тобто доводиться ще, крім нашої роботи, підшуковувати якийсь додатковий заробіток. Тому що за такі гроші зараз ніхто не працює. Да, зарплата виплачується вчасно, все добре, форму видають, в чому ходити. Тобто, ну, хочемо гідної, нормальної зарплати. На сьогоднішній день за 3,5 тисячі я вважаю, і нас всі вважають, це в нас обща ініціатива наших всіх колег, водіїв, області, районів, що треба більше зарплати, гідна. На 250 тисяч населення це повинно бути мінімум 25 машин в місті. Так як на сьогоднішній день у нас тільки є 16 бригад, які не встигають охватити все місто.